Сьогодні я купив вуха заливні. Дата виготовлення така. Вжити до такого. Шикарне блюдо. Стоїть близько 60 гривень за кілограм. За кілограм 60 гривень. Це що значить? Це десь $1,5. $1.30. Потім будемо куштувати. Дуже полезне. Колаген для суставів, для хрящів відновлення. Післяопераційне. Коартроз. Хреноз. І так далі. Що будемо вживати в желе.